Скіфи там близько знаходились, і було знайдено такий от цікавий виріб, де явно видно, що це бурштин. Був надзвичайно популярний от в давньому Риму, в античному світі. Що таке гідромеханічний спосіб видобутку бурштину? Якщо тут раціональні, вже розраховані технологами, скажімо, ці всі параметри, тоді ми можемо це робити, тому що у нас уже ж не одне, виходить, десятиліття, відбувається от така нелегальна ця нелегальщина ця, яка шкодить Україні. А в Польщі все було спрямовано для цього. Виставки якісь наради, якісь конференції. Про те, що там справді були гірничі виробки, нагадує тільки пам'ятний знак. Вони от позначають, між іншим, пам'ятними знаками, що там щось подібне було. Скажімо, та ж сама гурка Любартовська, от велике родовище, яке зараз розробляється в Польщі, там місцеві висловили, що ми хочемо, щоб там потім був парк, щоб там був якийсь водний басейн. У нас, знову ж таки, спотворене це сприйняття. Нам треба позитивний такий образ бурштину, навіть зробити і джазовий фестиваль «Бурштиновий шлях», тому що тут є ще один цікавий мотив, тому що джаз – це музика свободи, а ми вільна країна. Отже, вітаю. Сьогодні ми спілкуємося з докторкою геологічних наук, завідувачкою відділу корисних копалин Інституту геологічних наук Національної академії наук України Оленою Ремезовою. Пані Олена, доброго дня. Доброго дня. Ми будемо спілкуватись про бурштин, і от спершу хочеться зрозуміти, наскільки він є специфічним, цікавим і, власне, чим цікавий саме український бурштин? Ну, бурштин взагалі це досить цікава речовина, тому що фактично це за походженням от смола давніх дерев, які доволі різноманітні були в той час, десь 30-50 мільйонів років тому. І він за складом може бути різний, це не тільки сосна, це можуть бути болотяні кіпариси, наприклад, і інші деревні породи. Ну, і в світі є в багатьох країнах поклади бурштину, і, власне, Україна належить до великої Дніпровсько-Балтійської провінції, де якраз ці поклади розташовані. Тобто це і Білорусь, і Польща, і Літва, це Німеччина, тобто в цих всіх країнах поклади бурштину є. Тільки що, якщо говорити про Україну, тут були досить різноманітні умови утворення і поховання цих смол, тому що ця смола, вона, скажімо так, зазнає змін певних фізико-хімічних. Тобто смола виділилась, упала в якусь там лісову підстилку, це може бути торф, це може бути трава якась і тому подібне. Далі йде процес, скажімо, обробки цими кислотами органічними, які присутні в цій підстилці. Ну, він поступово міняє свої властивості, далі це все розмивалося, річками виносилось море, і вже море довершувало цей процес, що він став саме тим бурштином, який ми знаємо. Наш бурштин український – це бурштин субцініт, він має гарні міцнісні характеристики, він містить чимало бурштинової кислоти, тому що не всі смоли цю кислоту містять. І крім того, інтерес в тому, що у нас є десятки, а то і більше сотні різних відтінків, які якраз показують різноманіття от нашого бурштину. Він може бути і зеленкуватий, може бути червонуватий, може бути оранжевий, класичний медово-жовтий. Тому от інтерес проявився в тому даже плані, що для ювелірки було важливо знайти певний колір. А які ще відомі види, так, якщо можна правильно сказати, бурштину на інших локаціях планети? От, і чим вони характерні, і чим вони відрізняються від українського? Вони є досить різні, тому що в багатьох країнах він має такий червонуватий відтінок. Ну, це здебільшого пов'язано з тим, що відбуваються вже в ґрунті якісь в тих відкладах, куди він потрапляє, зміни. І тому він стає більш такого насиченого кольору. Але є і абсолютно інші види бурштину. Там свої екзотичні такі види рослин. От якщо взяти Домінікану, то там він має, наприклад, взагалі блакитний відтінок. Це дуже рідкісний відтінок.
і тільки там от в таких промислових масштабах іде видобуток. Це шахти, куди спускаються шахтарі, видобувають, і потім це йде теж на потреби ювелірної галузі. Але у нас от багата гама. В інших країнах там може бути переважання того чи іншого кольору. Може бути, скажімо, не сам бурштин, а бурштиноподібні смоли, які відрізняються тим, що там може бути і міцністі характеристики дещо гірші. Тому не всі з них можна використати як заготовки для ювелірних виробів. Що відомо про бурштин в культурі наших предків? По території України таких об'єктів, де був знайдений бурштин, багато. Самий унікальний з них – це Гордіївка, це Вінницька область, де було знайдено більше 1500 різних бурштинових артефактів. Це найбільше, скажімо так, зібрання археологічних знахідок. Були десь більше, менше, але це говорить про те, що це був якийсь, можливо, могильник, де ховали жреців чи якихось місцевих на той час аристократів. І от уже тоді це з'являлось. І далі він поширювався в багатьох археологічних культурах. Знали його трипільці, знали і пшеворська культура, і культура кулястих амфор. Тобто це ми можемо простежити і в Україні, і в сусідніх країнах. Ті ж самі моменти от використання. Ну і в Україні далі пішов розвиток цього всього. Тому що ми знаходимо далі і в скіфських курганах знахідки бурштинових виробів. Ну, зокрема, пам'ятаю свої от довоєнні вояжі до Криму, то, наприклад, там от навіть я багато років відпочивала в Євпаторії, там в музеї демонструвалось намисто скіфського часу, це 2500 років тому воно було виготовлено. Це приблизно час, коли там існували оці от давньогрецькі міста-колонії, Євпаторія була одним із них, називалась Кіркінітіда тоді. І от там в одному з курганів іще скіфського часу, тому що скіфи там близько знаходились, і було знайдено от такий от цікавий виріб, де явно видно, що це бурштин. Можна сказати, що Україна теж була однією із ланок, коли формувався цей от бурштиновий давній шлях. Оці бурштинові шляхи, вони, скажімо, вели із, як називали римляни, із варварських там племен до давнього Риму, був обмін саме цим каменем. Він був надзвичайно популярний от давньому Риму, в античному світі, і, скажімо, на вагу золота його оцінювали, наскільки от він був важливий. Цей бурштиновий шлях, то це як засіб обміну, ну, як гроші? Можливо, навіть і така функція була, тому що, як я сказала, що важили на вагу золота в давньому Римі. А взагалі, часом це були і предмети чисто утилітарні якісь, і було уявлення і про лікувальні властивості, адже якщо взяти от такі препарати польської домашньої аптечки, там, наприклад, можна знайти мило з бурштином, мазь з бурштином, яка там, ну, для суглобів, настойки якісь теж, які, ну, ця бурштинова кислота, це дуже мощний такий потужний біостимулятор, і навіть зараз от проводяться дослідження, які говорять про те, що його можна додавати в різні субстанції і для людини, і для тварин, і для рослин виготовляти відповідні от такі препарати. А тоді от це було поширення якраз от з точки зору навіть тих же виробів, вони були дорогі. Ну і потім іще навіть разом з бурштином поширювалися інші технології. Тому що от іще такий є цікавий факт, що от коли простежили розповсюдження специфічної форми мечів, от в Німеччині, в Скандинавії були мечі, закінчувались вони колом, там от де ця рукоятка, або там було так зване бурштинове яблуко. Виготовляли з бурштину. Тобто це теж певна символіка, що не начебто надавало силу. І от оці розповсюдження цієї технології виготовлення зброї, воно частково співпадало навіть з цими бурштиновими шляхами. От такий от є факт. І звісно, що старались надати цьому от таку вагу, як сонце дає життя, дає силу, дає от можливість там перемоги і таке інше. Саме слово, воно походить іще із давньоримського маніля, що теж перекладалось, що це, значить, намисто, це от такий от специфічний виріб, і потім уже, коли був оцей обмін
мовний, культурний, технологічний, переходило воно відповідно і в нашу мову теж. Ну, є така теж гіпотеза стосовно цього. А далі було таке поширення і в сучасну культуру, тому у нас важливо підхопити цю стилістику, ці традиції і їх всіляко розвивати, як це робить Польща. Ми знаємо про те, що у Польщі двічі на рік відбуваються торги. Взагалі, там в цих от північних воєводствах, в Гданську ми знаємо, навіть влада відноситься до цього з такою шаною, намагається це популяризувати у суспільстві, в новинах про це постійно говориться, і можна навіть сказати, що і навіть зараз такий своєрідний бурштиновий шлях от відроджується. В українців, в свою чергу, якщо говорити зараз за останніх 5-10 років, навпаки, стереотип, що бурштин – це обов'язково щось кримінальне. Чому так склалось, як ви гадаєте? Ну, я вважаю, що Польща приділяла більше уваги, щоб спрямувати це в законне русло, тому що там, звісно, земля – це чиясь власність, там працюють ці всі закони, і, відповідно, покопав, значить, тобі ж гірше. От. У нас же пустили свого часу це в таке, як то кажуть, вільне плавання. А насправді треба було іще тоді роздати оці ділянки, і тоді проблема вирішувалась би у який спосіб. Або ти йдеш як підприємець, розробляєш і наймаєш працівників, ну або наймаєшся, якщо не маєш такого таланту там, до бізнесу, значить йдеш в найми до цього ж підприємця. І тоді розмови про те, ой, караул, там нема роботи, нам нема за що жити, тоді вони припинаються. Тому що малий бізнес, він підняв колись Польщу, дуже суттєво, не тільки в бурштині, а взагалі. Тому я за те, щоб цей бізнес такий розвивався. Не має бути так, що от воно там лежить, влада не дає, не розподіляє, і тут починається от ця вся нелегальщина. Ну і звісно, чи ви маєте на увазі оці прийняті закони в 19-му році про єдині дозволи, що вони надто запізно були прийняті? Да. Їх треба було раніше приймати. Була спроба раніше. Я, між іншим, в одній такій комісії навіть брала участь, але тоді воно теж пішло, скажімо так, не по тому руслу, там якісь часткові пішли питання і таке інше. А треба було на тому етапі, або іще навіть раніше, тому що у нас уже ж не одне, виходить, десятиліття, відбувається така нелегальна нелегальщина ця, яка шкодить Україні, тому що не сплачуються ніякі податки, нічого. А в той же час райони Північної України, вони бідні. Там немає іншого виробництва, там немає де заробити. А можна було б розвинути так, як в Польщі. З 95-96 року, якщо говорити за Польщу, невже у них не було таких моментів, таких періодів, щоб був також нелегальний видобуток бурштину? І це була проблема? Так, да, були спроби, ну там досить різко реагувала поліція, тобто земля в приватній власності, тому щось там робити це було абсолютно нереально. Тому спроби були, але розмаху такого, як у нас, воно і не виникло тому, от цих особливостей. Ну і, звісно, там старались підтримувати малий і середній бізнес, тому що більшість цих ювелірних фірм, вони невеликі самі по собі. І, звісно, що це стимулювало розвиток економіки. Не якісь там супергіганти, а справді от бізнес, де кожен громадянин може ну, якось себе проявити. Це важливо. Що таке гідромеханічний спосіб видобутку бурштину? От помповий, так званий. Да? І от ви постійно говорите про колег, про поляків. Він є апріорі ну, не хороший, поганий. Ну, у чому він полягає? Ну, він полягає в тому, що розмивається бурштиноносна товща під тиском води, ця пульпа разом з бурштином переноситься, а далі йде там ну, примітивне якесь збагачення, стоять оці от машини з сітками, де виловлюється оцей от бурштин. Ну, простіше кажучи так. Ну, але стосовно розмиву, ну, звісно, що може, не всюди він буде раціональним, тому що тут треба дивитися ще на глибину. Тут є, скажімо, свої параметри стосовно порід,
розкриву пласта і глибини, де це все розташовано. Тому що коли там мені розказують, що ой, там на Кухоцькій волі, там ці помпи і все, а там ви нічого не видобути, тому що там досить глибоко ці поклади є. Тобто там верхівку щось буде захоплено, а решта там попадає на дно, так і буде. Це не є нормально. Якщо тут раціональні, вже розраховані технологами, скажімо, ці всі параметри, тоді ми можемо це робити, і потім, якщо зробили рекультивацію, тому це буде нормально. Ну, є, для дрібних ділянок це може бути, і в Польщі, в принципі, гідромеханічний спосіб. Да, от саме в такому варіанті, тому що є ще... Де не глибоко. Є ще інший варіант, це коли плаває земснаряд, бо там води багато, обводнені поклади, там по-іншому теж їх не візьмеш. Ми бачили таку ділянку, називається White Amber, це теж в Польщі, і там земснаряд видобуває. І підсмоктує цей ґрунт і одразу з бурштином. Там теж глибини такі невеликі, можна це робити. І ще один варіант я бачила, це теж в Польщі, це Стогі Гданськ, це зона порта Гданського, але там просто супутньо видобували, там не є бурштин метою, там просто видобували будівельні матеріали, пісок, гравій, і потім це все розсортовувалося, але теж от за такою технологією земснаряд видобуває, потім іде на сортувальні ці види обладнання, там сортується на гальку, там пісок і так далі. Так що от є такі методи, тому що не обов'язково кар'єр. Кар'єр, да, от де там є кар'єр, ну, ми були, значить, Гурка Любартовська, там є ділянка Глауко, там видобувається навіть більше глауконіт, ніж бурштин. Бурштин навпаки там іде теж як супутній. То там величезний кар'єр, тому що там ну, свої умови, там обводнення, з ним ще можна боротись. І тому там простіше традиційні набори, скажімо, техніки і технології, які існують на розсипах. Треба для того, щоб вибирати раціональну методику, тому що я от сказала, що є шахтний видобуток, є гідравлічний, є різні комбіновані, і між іншим в польських там статтях, підручниках це все даже описано, при яких параметрах що треба обирати. Як вони це до цього дійшли? Тобто в них не було ніяких таких от проблем, тому що в нас зараз, якщо скажеш про помповий спосіб, ти зразу ворогом стаєш, ні? Ні, там, між іншим, їх інструкції розробляли ізначально науковці, так що люди, які багато років цим займались, можливо, що причина в цьому, що вони достеменно знали ці способи видобутку, тому проблем таких не виникало. Бо у нас, знову ж таки, спотворене це сприйняття. Нам треба позитивний такий образ бурштину. А в Польщі все було спрямовано для цього. Виставки якісь, якісь наради, якісь конференції, фестивалі, там все це створювало, що бурштин – це добре, це приносить прибуток. Це, між іншим, певна, даже я б сказала, стратегія маркетингу, то, що у нас не хочуть розуміти, тому що заборонити простіше всього, але треба розібратись. Ну, але от повертаючись до цього помпового способу видобутку, тобто, якщо я правильно зрозумів, до певної глибини він так, цілком раціональний. Цілком раціональний. Тобто, знову ж таки, якщо ми ліземо там на глибину 20-25 метрів, оце от Кухоцька воля, от приклади ще можу назвати. На Житомирщині там є поклади бурштину в бортах Овруцької структури, там іде дуже різко глибина, значить, цих покладів вниз. Теж 20-25 метрів може бути. От сенс туди закачувати стільки води, і це будуть величезні, звісно, вирви, а видобуток там буде не такий вже і великий. Але які способи в Україні на даний час сертифіковані? Ну, це в основному йдеться про кар'єри, тому що перші наші поклади видобувалися от той же Клесів, там і інші, в основному традиційним кар'єрним способом все. Чи йдете або чи звертаються до вас підприємці до того, щоб оці помпові способи у цих варіантах також сертифікувати? І якщо так, то що для цього потрібно? Якщо от ми говоримо про глибину, не глибше там 5 метрів, ну, так? Ну, воно приблизно так і буде, так. Да. Ну, звісно, що
А це хіба що от на нових цих ділянках, які зараз роздаються, от дрібні, да, там цілком, я вважаю, що можна так робити цим способом. Ну, єдине, що, звісно, треба це доводити, треба, можливо, робити якісь вимірювання, поставити роботу по гірничим цим технологіям, щоб це все дослідити і довести, що це не є шкідливим. Якщо справді ті ж самі невеликі компанії потім зробить ця компанія рекультивацію, то нема питань. Ну, ви керівник Інституту геології. От, ну, до кого звертатись? От як ви порадите от надрокористувачам працювати далі, щоб у них не було проблем от з цими гідромеханічними способами? Ну, звісно, ну, який алгоритм зараз робити? Мені здається, що тут треба діяти через геологічну службу. І, ну, єдине, що там проблема іншого роду з геологічною службою, бо там переважають економісти і юристи, які не дуже знаються на цих питаннях. А це найвеликий недолік, тому що взяти геослужбу британську, там, австралійську, ну, яку завгодно, там переважають геологи, тому там, ну, якусь думку от такого плану доводити набагато простіше. Я вважаю, що у нас має бути ще заодно і реформа цієї служби в такому роді, що це не має бути магазин по продажу ліцензій винятково. Це має бути ще, ну, така потужна дослідницька структура, або вони мають працювати у зв'язці з кимось. Бо польська геологічна служба має статус державного дослідницького центру. І це багато. Якщо брати Україну у 2023 році, якщо брати оці порушені, бачите, навіть назва для них придумана, землі, але яких гектари зараз у нас є на великій частині Рівненської області, Житомирської, вже навіть появилися у Волинській області, які наслідки от зараз, наскільки вони масштабні і що вони взагалі означають? Ну, тут є доволі великі справді площі, тим більше, що тут навіть залазять копачі часом і в заповідники, що взагалі шкода тут навіть не обговорюється, тому що це означає знищення якихось унікальних видів рослин, тварин і таке інше. А звісно, тут наслідки досить великі, тому що це посилення ерозії, це погіршення, скажімо, стану підземних вод. Міняється стан ґрунтів. Ну, якось ми теж приїжджали на такі копанки, заглянули, а там і ржава вода, якісь конкреції заліза, тобто щось от таке утворюється недобре, це залізнюється додатково вода, наприклад. Це, звісно, порушується сам цей стік, тому що там щось відкачується, але далі не відбувається рекультивація. А в Польщі, між іншим, що от нам сподобалось, що там, звісно, завжди все, що там зроблено, рекультивується. Причому там спілкуються найчастіше з місцевим населенням. От хорошо, тут добре залишився цей кар'єр, з ним треба щось робити. Значить, ну і питають, що б ви хотіли, як це має бути. Ну і, скажімо, та ж сама гурка Любартовська, от велике родовище, яке зараз розробляється в Польщі, там місцеві висловили, що ми хочемо, щоб там потім був парк, щоб там був якийсь водний басейн, де можна, наприклад, прийти там рибу ловити чи плавати там на човнах, відпочивати і таке інше. Тобто робляться достойні проекти, що навіть якщо брати попередній досвід, ну це не стосується бурштину, тому що бурштин великим кар'єром Польщі почали тільки недавно видобувати. Тому що це про малі копанки, там якісь шахти чи там невеликі кар'єрчики не говоримо, там простіше це все. А от якщо взяти попередній досвід, бо видобувались там і інші корисні копалини, є приклади, коли на місці там вже видобули вугілля, там якісь терикони, звалища відходів. Ну, захотілось от місцевим, щоб був гірськолижний центр. Значить, відповідно, це впорядковується. Десь є, що кар'єр затопили водою, значить, є намір там якісь культивувати водні види спорту. Будь ласка. Тобто все це робиться. І про те, що там справді були гірничі виробки, нагадує тільки пам'ятний знак. Вони от позначають, між іншим, пам'ятними знаками, що там щось подібне було.
А це як? Це, якщо можна детальніше, це від початку надрокористувач цікавиться думкою і закладається так, у проєкті, і це відноситься до частини, яка називається рекультивація, да? Тобто є різні види рекультивації, не тільки там технічно, коли там грубо зарівняли щось і все. А є ще там біологічна і сільськогосподарська, якщо там мають щось вирощувати. І відповідно ці методики теж розвиваються. У них, наприклад, цим займається от Краківська гірничо-металургійна академія імені Сташиця. Ми там були, спілкувалися, то у них дуже потужні є там наробки і технології, як це можна зробити. Тому що вони працювали там і на кам'яному вугіллі, і на сірці. Сірка, між іншим, це ще й фітотоксичний елемент, тому там треба взагалі інші підходи. А у нас, між іншим, це можна було б зробити, тим більше, що у нас, скажімо, якщо говоримо про бурштин, там породи часом містять той же глауконіт. Якщо його, скажімо, невигідно вилучати як просто супутню корисню копалину, ну те, що він є, це додатковий плюс до родючості і створення якихось штучних ґрунтів на основі оцих от порід. Це можна зробити. А далі там можна наносити торф, наприклад, такі розробки у нас в Україні теж були. Я колись трошки так співпрацювала з Володимиром Петровичем Фещенком, це Житомирський національний агроекологічний університет. На жаль, він помер, але він розробляв саме цю концепцію, що торф використовується для створення штучних ґрунтів, які треба робити на місці от таких от копанок. У нас був намір навіть такі роботи там поставити чи десь провести от таку рекультивацію. Ну от, на жаль, він помер. Ну і це стосується і більших кар'єрів. В принципі, є такі місцеві, скажімо, добрива, які можна використати для створення цього штучного ґрунту. Ну і породи теж, вони різні за швидкістю формування цього ґрунтового профілю. Тому що, скажімо, якщо це якісь там лісовидні суглинки, це буде трошки скоріше. Якщо пісок, то там просякає ці всі розчини кудись там в глибину, вмиваються ці корисні елементи, тому там підживлювати прийдеться, можливо, частіше. В принципі, поліські ландшафти, вони мають високий потенціал для самовідновлення, тому що, навіть якщо прогулятись тут по цим кар'єрам, які є в поліській зоні, я, зокрема, багато років працювала на титанових кар'єрах, то можу сказати, що часом їдеш, і там в сінці кар'єра вже якісь населилища гарники, тобто вже перша якась стадія відновлення пішла. Ну, може, це не буде 100% той рослинний склад, його треба регулювати, але ми говоримо про те, що така можливість існує. Тобто це не буде гола пустеля. Все одно значить, засівається чисто так природним шляхом якимись рослинами, і це позитивний фактор навіть для того, щоб ми проводили цю рекультивацію. Чи можемо ми говорити про те, що для надрокористувачів, от в порівнянні з тими колишніми старателями, не є надто дорого і навіть в плані грошей проводити ці рекультивації і робити це, скажімо так, в згоді з природою? Я не думаю, що це занадто вартісний процес, тому що ми, в принципі, нічого не веземо десь іздаля, не витрачаємо якісь коштовні ресурси, можна користуватись тим, що є на місцях. Навіть якщо говорити про той торф, ви згадували колегу свого з приводу копанок, як їх зароблювати, тому що, як правило, в перші роки оці спецдозволи купувались через Прозоро якраз переважно на ці ділянки, де були порушені саме землі. То їх залишати рекультивованими не є надто складно, як ви вважаєте? Ні, вже приклади такі є, тому що ми до цього ще їздили навіть з польськими фахівцями, як приклад Володимирець Східний. То ми тоді приїжджали, потім на наступний, по-перше, там вони розповіли, що були теж частина підкопано цих запасів, вони їх теж рекультивували, так же, як і свій кар'єр. І далі, ми періодично приїжджали, сосниці підростають, так що все гаразд. Чи може Україна, чи можуть, зокрема, західні області, де є поклади бурштину, вже відкриті, відомі, стати столицею бурштину у світі? На кшталт Польщі.
Я гадаю так, що може. Єдине, що тут має бути своя стратегія, має бути свій розвиток. Тому що у нас от, треба, щоб формувався цей позитивний такий образ бурштину. По-друге, розвивати це виробництво, тому що не тільки продавати сировину, те, що там от відбувається на Волині, що є аукціони, це все добре, приїжджають, там купують ювелірні фабрики, навіть з-за кордону. Але важливо, щоб ми свої традиції, свої вироби, скажімо, та ж сама ювелірка, вона ж теж є цікаві дизайнерські рішення. От як ви були на виставці, то, мабуть, звернули увагу, наскільки там різноманітний дизайн. У нас, між іншим, цього не було. У нас був він примітивний, тому що при СРСР там цих всяких видумок там, скажімо так, не було треба. Ну, є там стандартний якийсь вигляд, ну, запакували там той бурштин золото і на цьому все. Хоча там насправді є поєднання різних матеріалів, є поєднання різних технологій. Ці дизайнери між собою там влаштовують змагання, їх там нагороджують на цих же виставках. От цей дизайн, скажімо, викликав там велике захоплення, значить, треба відзначити. Ну і нам треба діяти так, щоб нас знали, щоб бачили, що да, а це от український бренд. Це не польський, це не німецький, тому що з бурштином багато країн виготовляють різних виробів. Є і в Австрії, є там і в інших країнах. Позиціонувати там різні виставки, експозиції. У нас, якщо в Польщі будь-яке місто, там, де щось пов'язано з бурштином, є експозиція, у нас цього ж немає. У нас нема поки що таких музеїв, нема якихось пам'яток. Тому я і питав, чи можливо це в Україні. Ну, тому що ж треба це робити, і маршрути туристичні, і виставки, мало того, фестивалі вони проводять, театра, джаза, чого завгодно. І такі ідеї в мене, між іншим, теж є стосовно того, що де провести цей фестиваль, і які музеї треба зробити, бо у нас, між іншим, немає музею, де можна побачити український бурштиновий ліс в Польщі, наприклад, є в Німеччині, є. От у нас є можливість проводити якісь цікаві такі заходи, і це не тільки фольклор. Я б взагалі позиціонувала б, і у мене, між іншим, навіть серед моїх однодумців там в Житомирі такі люди є, що навіть зробити і джазовий фестиваль «Бурштиновий шлях», тому що тут є іще один цікавий мотив, тому що джаз – це музика свободи, а ми вільна країна. Ну що ж, спочатку перемоги, а потім всі, звичайно, ваші ідеї, да, я думаю, обов'язково знайдуться люди і знайдуться бажаючі для того, щоб їх втілити у життя. Ну, нагадую нашим глядачам про те, що ми говорили із докторкою геологічних наук Оленою Ремезовою. Дякую. Будь ласка.